ми вважаємо, що проблеми, вирішення проблем, які пов'язані з рас, ну, не придається достатньо уваги в нашому суспільстві. І я вважаю, що не тільки близькі люди до дітей, людей з аутизмом, і ті, які працюють з ними, повинні бути носителем цієї інформації і знати, і бути толерантною, і знати, як працювати з тими дітьми, але всі у суспільстві повинні об'єднатися та приложити максимум зусиль для того, щоб довести суспільству, що ці люди – це люди, як ми. Ці люди з таким станом, які теж заслуговують справедливості, гідності в своєму житті. І це є місія нашої команди, в якої теж працюють батьки людей, дітей з аутизмом і експерти в різних галузях.